Ми продовжуємо роботу по забезпеченню нашої країни під час війни. Сьогодні ми приймемо ряд важливих законопроєктів, які стосуються і економіки, і воєнного стану, і забезпечення нашої армії, допомоги в різних галузях. Перш за все, і найважливіше сьогодні, я вважаю, постанову щодо звернення до Конгресу Сполучених Штатів та Сенату щодо визнання Росії країною-спонсором тероризму. Це надзвичайно важливо. Чому? Це не просто політична заява, це юридичний термін. Країна-спонсор тероризму. Тому що це накладає на країну велику кількість системних, довгих, довготривалих санкцій. Наприклад, країни, тепер які працюють з країною-спонсором тероризму, самі вважаються спонсорами тероризму. Це робить ембарго на будь-яку поставку зброї в країну-спонсора тероризму. По суті, це ставить Росію в один ряд з такими країнами, як Іран, Ірак, Сирія, Лівія, Північна Корея. І це виконує нашу задачу зробити так, щоб Росія була ізольованою, щоб з нею ніхто не міг мати справи. Це критично важливо, тому що тоді це дає можливість нам наблизитися ще на один крок щодо конфіскації активів Російської Федерації, які знаходяться зараз в Сполучених Штатах, в Канаді, в європейських країнах. Коли ми говоримо про відбудову України, про відбудову інфраструктури, про компенсацію, нам для цього потрібні величезні кошти. Ми, звичайно, сподіваємося на те, що наші міжнародні партнери їх нададуть. Але, звичайно, найбільш справедливо буде взяти гроші якраз з від Росії, які зараз є по всіх країнах, які є замороженими. Наразі таких грошей в світі є 600 мільярдів доларів. Звичайно, ми хочемо, щоб ці гроші були розморожені, переведені в валюту і передані Україні. Саме для цього визнання країною спонсором тероризму є першим важливим кроком. Зараз ми працюємо з нашими колегами в Сполучених Штатах, в Канаді, в Великобританії, в інших європейських країнах, щоб в кожній з них було прийнято необхідне законодавство, і як гроші російського центробанку, так і гроші підсанкційних осіб були передані Україні. Це процес, але ми рухаємося вперед по цьому процесу.